Антитерористична операція загострюється. Сьогодні силовики атакували незаконні збройні формування відразу у кількох напрямках. Надходить інформація про сотні знищених бойовиків. Мешканці Слов'янська та Краматорська повідомили, що таких боїв, як сьогодні, у них ще не було. Військові вкотре задіяли авіацію і прикривають нею свою наступальну операцію. Вранці сили АТО почали наступальну операцію у північній частині Донеччини та Луганщини. Жителі одразу кількох міст – Слов'янська, Краматорська і Красного Лиману – прокинулися від вибухів та пострілів. Сьогодні зранку знищено достатньо багато терористів, які були розташовані в таборі, який приховано вони зробили в промзоні під містом Сєвєродонецьком. І зараз відбувається комплекс активних дій підрозділів антитерористичної операції по звільненні північного Донецька. Стрілянину у Слов'янську було чути звідусіль. До населеного пункту підійшла бронетехніка. Терористи обстріляли її із гранатометів і пошкодили один БТР. Атаку силовики відбили, але із втратами. Загинув один військовий, ще 13 отримали поранення. Згодом у бій вступила авіація, яка знищила кілька блокпостів та інженерних споруд бойовиків. Але противникам вдалося підбити два військові вертольоти. Мова йде про вертольоти вогневої підтримки Мі-24. Так, бойовиками вони були обстріляні. Внаслідок обстрілу отримали пошкодження, але екіпаж вертольотів не постраждав. Після відповідних регламентних робіт ці вертольоти будуть далі продовжувати виконання бойових завдань. Поки триває обстріл, жителі Слов'янська ховаються у підвалах. Дехто не залишає надії покинути небезпечне місто. Нерви ніякі. Ви самі бачите, що ворог уезжает. Когда это закончится, никто не знает. Если честно, нам все надоело. Хотим мира и всего хорошего. Після виснажливого бою на околицях силовики змогли зайти у місто Красний Лиман. Зараз основне їхнє завдання – взяти під контроль усю територію. Терористам висунули ультиматум здатися. Є інформація про одного загиблого військового і понад 10 поранених. Втрати серед терористів значно більші. Велика кількість бойовиків, які знаходились на базі в районі населеного пункту Слов'янська і в Червоному Лимані, вони були спочатку заблоковані. Після того, як вони не виконали вимоги ультиматуму щодо здачі у полон, були знищені. Внаслідок активних дій українських силовиків вже сьогодні знищено близько 300 бойовиків, знищена та поранена. Ось так після нападу виглядає Луганське прикордонне управління. Учора будівлю атакувало з півтисячі до зубів озброєних бойовиків. 9 з них вже на тому світі. Майже 30 зазнали поранень. Серед прикордонників втрати менші. Загиблих немає, поранених 8. Вночі тут вже не стріляли, але терористи залишилися на своїх позиціях і тримають будівлю в облозі. До них підтягнулися козаки. Прикордонники укріплюють територію і готуються до чергового штурму. Їм вже висунули вимогу здатися. Цей орган охорони кордону перебуває фактично в облозі. В квартирах прилеглі будинки розташовані снайпери і установлені вогневі кулеметні мінометні позиції. Ми готуємося до нових атак. Особовий склад налаштований рішуче і буде виконувати свій військовий обов'язок. 8 загиблих, 11 людей скалічено. Такі наслідки учорашнього вибуху у Луганській обласній адміністрації. Серед загиблих – міністр охорони здоров'я так званої Народної Республіки. Свідки одразу заговорили про авіаудар, оскільки у небі бачили літаки. А от відео з камери спостереження вказує, що джерело вогню було таки на землі. Експерти припускають, що терористи невміло вистрілили із ракетно-зенітного комплексу. Літаки, які виконували завдання вчора в районі міста Луганськ, не проводили вогневий удар по споруді Луганської обласної державної адміністрації. Вони виконували завдання у визначених районах. Їх вогнем було знищено два блокпости. Постріл, який було зроблено по споруді, він був зроблений з землі. Після того, що сталося, жителі намагаються не виходити з дому. Дитячі садки у місті напівпорожні. Сьогодні військові експерти заявили, що терористи готують провокації за участю українських літаків, які раніше були захоплені в Криму. А в районі російського села Куйбишево формуються нові загони бойовиків, щоб перебратися на територію України. Після активації антитерористичної операції з Донбасу хлинули біженці.
А что там происходит сейчас? Стреляют. Много стреляют? Да. Мешканці Слов'янська у паніці. Кажуть, постріли та вибухи вже взагалі не стихають. Через нову активну фазу АТО з міста тікають навіть ті, хто не збирався його полишати. Ми сиділи до останнього взагалі. Опять там щось стріляють, самоліти гудять, думаю, що опять підстрілять самоліти і впадуть на дому. Тікають люди хто як може. Регулярних рейсів чи організованих маршрутів евакуації немає. Вибратися можна хіба що на приватних маршрутках. Відтак люди збираються разом, скидаються грішми, знаходять водіїв відчайдухів та замовляють буси. Бомбили з одної сторони і з другої. А от герої, які ризикнули вивезти, водителі, от і все. Получається можливість випхнути між бомбежками. Ризикують водителі і організатори, і вивозять. Мешканці Слов'янська стверджують, бойовики їм перепон не чинили, автобуси із мирними мешканцями не затримували, вільно випускали із міста. Біженці говорять, багато речей з собою не беруть, лише найнеобхідніше – це верхній одяг, щось із їжі, гроші та документи. Далі кожна з цих родин планує оселитися десь у своїх родичів у інших областях України. Чисто так, я дітей вивезти, дитячі речі к сестрі везу, дитячі речі і все. Днями евакуацію мирного населення оголосили і керівники бойовиків. Люди кажуть, їм пропонують автобусами рушати до Росії. Але куди саме завезуть терористи, невідомо, тому зв'язуватися із ними ризикують одиниці. То, що є, організували коридор ополченців. Не коридор, вивоз дітей. Вони вивозять у мене знайому, їхали в Таганрог. А що там з ними, я не знаю. Ну, зараз вони тільки почали кілька днів свого вивозити. Там, вроді би, Крим, кілька автобусів. Вже у місті Ізюм усі автобуси з біженцями зупиняють біля райвідділу міліції. Тут перевіряють паспорти, спілкуються із людьми та кожного фотографують. Паспорта, все таке. Записують, хто, откуда, куди їдемо. Силовики пояснюють, це необхідно, аби не пропустити можливих терористів. Сьогодні подібну перевірку пройшли зо 200 людей. Однак це тільки початок. Біженці продовжують прибувати.